Фацелія – це чудова універсальна культура для бджолярів і взагалі для сільської місцевості. Це чудовий підтримуючий медонос, це чудовий сидерат, розпушувач ґрунту, насичувач азотними добривами. На своїй пасіці ми фацелію культивуємо біля нашої пасіки, тобто у нас тут город і різні діляночки різного року виділяються під фацелію. Ось ділянка, зараз покажу, тут вона розпахалася цього року, тут була просто трава. Посіяли одразу фацелію, на наступний рік там буде вже картопля. Тобто після неї дуже гарно ростуть різноманітні огородні культури. Приблизно за півкілометра, за 600 метрів від нашої пасіки є ще у нас одна діляночка, 1,5 гектара. Там ми вже вирощуємо фацелію на насіння. Так як у нас в Україні є тенденція до розорювання пасовищ, розорювання луг, розорювання урочищ різноманітних і вільних таких ось медоносних трав, різнотрав'я, да, вже набагато менше, то фацелія слугує гарну службу, забезпечуючи саме підтримуючим взятком ваші бджолосім'ї між основними взятками, наприклад, між липою і між соняшником. Ну, в залежності, як ви її посієте. Тобто від посіву до цвітіння приблизно 45 днів. По медопродуктивності вона при гарних погодних умовах може досягати 600 кг з гектару в день. Але якщо у вас така велика пасіка, як у нас, ну вся вона в кадр не влізла, 150-200 вуликів, наприклад, то, звісно, товарного меду з фацелії ви не побачите. Зате буде підтримуючий взяток, зате ваша бджола буде зайнята. Біля нашої пасіки невеличку діляночку ми завжди сіємо і для городу, щоб вона, ну, просидерувала, да, виступила природним добривом на наступний рік. І для наших молодих бджіл. Тому що ми всі знаємо, що молоді бджоли, вилітаючи з вулика, вони далеко не літають. А якщо тут буде маленька діляночка, чи велика діляночка, неважливо, то вони більше користі принесуть в свій вулик, літаючи на медонос. Тому що далеко вона ще не літає. Якщо хтось хоче вирощувати фацелію на насіння, то приблизно вона дає 400 кг з гектару самого насіння. Звісно, частина неякісного дрібного насіння, воно є в будь-якій фацелії, воно відкалібрується на пектусі разом з насіння, з насінням сорних, ну, тобто бур'янів, сорних трав. Тобто це може бути і лобода, і осот, і свиріпа, і різноманітні інші, можна сказати, ну, сорні непотрібні трави. Для того, щоб було менше сорних трав, не висівайте фацелію з широкими рядами, тому що вона позбудеться своєї такої гарної функції забивати собою бур'ян. Звісно, осот вона не заб'є, але отакі от бур'яни, ті, що нижче, да, наприклад, ту саму щерицю, там фацелія забиває. Тобто не лишайте широких міжрядь. На гектар потрібно приблизно 12-15 кілограмів насіння, не менше. Цього року, 1 жовтня, ми вже відкалібрували на пектусі нашу фацелію, відвіяли насіння сорних трав і вже можемо запропонувати для бджолярів на продажу. Хто буде сіяти фацелію для своїх бджілок, телефонуйте за оцим номером. Насіння має гарну схожість, насіння крупне, дрібне насіння відвіялося разом з насінням сорних трав. Тобто якість насіння висока, ми це перевіряємо із року в рік. Цього року насіння фацелії коштуватиме 200 гривень за кілограм. Ціна трошечки поповзла вгору, так як і в принципі ціна на все. Також з 1 жовтня приймаємо замовлення на плідні бджоломатки Buckfast F1 і штучного осемінення. Замовлення приймаємо попередньо на кінець травня. Раніше, ніж кінець травня, в наших широтах маток практично ніколи не буває. Тому, кому потрібні будуть матки на наступний рік, телефонуйте також по цьому номеру телефона. Я вам дякую, що ви додивилися це відео до кінця. До зустрічі в наступних інтересних відео.